9 липня у Південній військово-морській базі відбулися урочистості з нагоди 15-ї річниці створення. Побували у селищі Новоозерна і наші кореспонденти. Відзначення чергової річниці з дня створення Південної військово-морської бази військово-морських сил України розпочалось традиційно – з шикування всього особового складу на плацу. Урочистості проходили відповідно статуту Збройних сил України, починаючи із внесення бойового прапору і завершуючи проходженням урочистим маршем. Привітати особовий склад із ювілеєм прибули командування та члени військової ради військово-морських сил України, ветерани частини, шефи. Від імені командуючого військово-морських сил адмірала Максимова і всього особового складу військово-морських сил щиро та сердечно вітаю всіх присутніх зі святом. Від всього серця бажаю вам і вашим рідним міцного флотського здоров'я, родинного щастя і благополуччя, миру і злагоди, нових успіхів і досягнень в ім'я процвітання українського народу і нашої батьківщини України. Чистих вам фарватерів та 7 футів під килем. Зі святом! Слава Україні! Привітав військовослужбовців і перший командир Південного морського району контрадмірал запасу Борис Рекус. Я поздравляю вас з 15-ї годовщиною створення самого крупного і бойового соєднання в то время Кримського Южного морського району Воєнно-морських сил України. 15 лет на этой земле, 15 лет назад на этой земле был создан Южный морской район, впоследствии Южная военно-морская база. Я хотел бы вспомнить немножко те времена и поблагодарить тех офицеров, тех ветеранов, которые вместе со мной создавали, формировали это большое соединение. Особую благодарность я хотел бы сегодня высказать нашим шефам, потому что в то тяжелое время, только благодаря их поддержке и моральной, и материальной, мы смогли в короткое время создать боевое соединение. И важность такого соединения говорит еще о том, что у нас в этой военно-морской базе, в этом Южном морском районе, побывали два президента Украины. Не каждая часть гордится такими посещениями. Это означает о том, что Южный морской район явился кузницей воспитания молодых офицеров. После урочистых промов митинг было завершено, и особовий склад пройшов урочистим маршем. Далі перед штабом бази відбулось урочисте відкриття пам'ятної плити 15 років Південної військово-морської бази. Оголошено святковий наказ, у якому за сумлінне виконання службових обов'язків заохочені кращі військовослужбовці подяками, грамотами, присвоєнням чергових військових звань. А у фоє штабу відкрито музей Південної військово-морської бази. До речі, до його створення приклав чимало зусиль і колишній головний редактор телерадіокомпанії «Бриз», капітан першого рангу запасу Мирослав Мамчак. Він зібрав і передав до фонду музею понад 70 фотографій тих сурових років створення Південної військово-морської бази. Урочисті заходи завершились загальним фотографуванням. Сьогодні ми відмічаємо 15-ту річницю створення Південної військово-морської бази військово-морських збройних сил України. В 96-му році на базі Кримської військово-морської бази Чорноморського флоту Радянського Союзу наказом президента України було створено Південний морський район спочатку, а потім в 2004 році на базі Південно-морського району був створений Південна військово-морська база. Тому сьогодні ми відмічаємо не тільки 15 років Південної бази, але й ще 35 років Кримської військово-морської бази Чорноморського флоту Радянського Союзу. Крім того, сьогодні ми відмічаємо ще одну знаменательну дату – це 45 років заходу перших кораблів Чорноморського флоту Радянського Союзу в озеро Дуназлав. В 1965-66 році на рубежі цих років війшли спочатку два малих протилодочних корабля МБК-8, МБК-110 і потім СДК-4 зі складу чорноморських кораблів, які базуються в Севастополі, до озера Дунузлав. І тут розпочали будову як поселка селища Новозерне, так і Кримської військово-морської бази.
не забувають про військових моряків і їх шефи, які є частими гостями в Новоозерному. Нашим связям почти 15 лет. Связи начинались с знакомства с руководством базы, с руководством поселка. Свои шефские отношения мы начинали с того, что приехали в поселок Новоозерное и восстановили котельную, потому что она не работала, была разобрана, и жители поселка имели не очень качественное отопление. И вот так вот житейские вопросы, служебные вопросы переросли в дружеские отношения, перенесли в образ жизни, в стиль наших отношений. Мы вышли на такой уровень, где оказывали значительную помощь в ремонте самого штаба, потому что он протекал до второго этажа, к сожалению. Мы очень много вложили в материальную базу, там, где находится вот сама база, где мы восстанавливали разные объекты, где мы вывозили и строительные материалы. И сейчас у нас вот на территории военно-морской базы свой военно-спортивный лагерь, где мы на втором этаже казармы восстановили казарму, организовали лагерь. 25 человек наших детей, горловчан, как форма поощрения приезжают сюда, приобщаются к патриотическому воспитанию, занимаются спортом, растут как мужчины, как настоящие моряки. Святкування продовжилось спортивними заходами, які відкрили перегони на ялах та фінальні змагання з футболу та волейболу на перехідний кубок начальника Донузлавського гарнізону. Також була організована морська прогулянка по озеру Донузлав і день відкритих дверей для гостей та відвідування бойових кораблів. В перерві було проведено свято День Нептуна, а завершилось святкування святковим феєрверком.